Аварія сталася ввечері 17 вересня. За даними правоохоронців, водій БМВ не впорався із керуванням і автівку занесло. Транспорт виїхав на іншу смугу, де зіштовхнувся з автомобілем Нісан. Після цього БМВ врізався у бігборд та загорівся. На власні очі момент аварії бачила і Катерина. Каже, тоді саме прогулювалась у парку з дитиною та друзями. Аж раптом почула різкий звук гальм і удар, а потім побачила палаючу машину. Жінка одразу ж кинулась на допомогу. Я підбіжала к машині, у мене була з собою вода, я попыталась залити, але я розуміла, що моя бутилочка води не спасає чоловіка. Ребята стали тащить девушку, которая просила о помощи. Она кричала: «Помогите, спасите, ай, ай, ай». Ребята начали тащить, они поняли, что она зажата ногами, пламя все сильнее. Я отошла, испугавшись за свою жизнь, начала кричать, что водители, у кого есть огнетушители, пожалуйста, помогите. Разом з Катериною витягували людей із понівеченої автівки ще кілька очевидців. Їм вдалося рятувати трьох постраждалих. Першими під'їхали поліцейські. За поліцейськими минут через 10-12 під'їхала скора. Одно, що було із мінусів, це водителі, які проїжджали мимо, вони загородили дорогу. Поліція ще розганяла, просила з'їхати їх к обочині. Діставши з місця події, надзвичайники одразу почали гасити полум'я. Коли вогонь приборкали, за допомогою спецобладнання дістали із понівеченої автівки тіла загиблих. Вогнеборці ліквідували займання та за допомогою аварійно-рятувального обладнання деблокували тіла трьох загиблих, які знаходились в автомобілі. Від Одеса-Запорізької області залучались 3 одиниці техніки та 12 чоловік особового складу. У результаті аварії 3 людей загинули на місці. 3 постраждали госпіталізували до лікарні із травмами різного ступеня тяжкості. Дівчинка, 2 парня. Дівчинка в стані крайне тяжкого знаходиться в відділенні інтенсивної терапії реанімації. Парень тяжкий теж в реанімації, але там чітко положительна динаміка. Один в середній степені тяжкості в відділенні травматології з кликами політравми. У всіх сочетна травма, але не комбінірована, ожогів немає ні у кого. Відомо, що жертви аварії – громадяни Марокко, студенти медичного університету. Усі обставини події та що саме стало причиною ДТП, зараз з'ясовують правоохоронці. За даним фактом, відкрито кримінальне провадження за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами, якщо вони спричинили загибель кількох осіб. Причини та обставини аварії з'ясовуються. У соцмережах знайомі постраждало 20-річної дівчини публікують інформацію про те, що їй потрібна донорська кров першої групи з позитивним резус-фактором. Здати кров можна у 5-й міській лікарні. При собі потрібно мати паспорт та ідентифікаційний код. Олександра Прошина, Юрій Поворознюк, Владислав Овчаренко, телеканал Z.